Обмін полоненими триває, інформація про його завершення неправдива. Так, в Офісі президента прокоментували новину, яка цілу ніч не давала спокою представникам мас-медіа. Мовляв, до України із Росії вже вилетіли українські моряки та інші бранці. Через цю звістку від самого ранку у столичному аеропорту чергували родичі ув'язнених та журналісти. Серед них був і наш Руслан Смещук. Аеропорт імені Сікорського. Перші кореспонденти почали прибувати сюди ще на світанку. Близько 7 ранку тут з'являється секретар Ради нацбезпеки України Олександр Данилюк. Журналістам сказав, що приїхав на рейс, бо летить з робочим візитом за кордон. Коментувати питання звільнення ув'язнених відмовився, але не заперечив, що обмін очікується сьогодні. Ми будемо коментувати, коли це відбудеться. Ну давайте трошки поважати. Добре? Це сьогодні станеться? Обмін відбудеться? Сподіваємося. Сьогодні не буде? Сподіваємося. Журналістів більшало. За кілька годин на литовище приїхали рідні полонених моряків. Спілкуватися з кореспондентами не захотіли. Ми так само, як ви приїхали. Щоб тут не натіряли сознання люди. Також в аеропорту з'являються і перші небайдужі. Чекають на бранців з квітами. Хотіли бати Сінцова. Особисто. Це квіти для нього. Що спонукало? Я кажу, люблі справжніх чоловіків. Батько одного з бранців, старшого лейтенанта Василя Сороки, каже, сьогодні родичі полонених приїхали із власної ініціативи, не мали сил чекати у невідомості. Нас ніхто сюди не запрошував, ми приїхали по виклику батьківського відчуття, що треба їхати, але, на жаль, це все казалося фейком. Про те, що хлопці вже в Україні, що вони на обміні, яка нам інформацію не підтвердила. А що кажуть вам? Нам ніхто нічого не каже, ми ще ні з ким не спілкувалися. Зараз спробуємо з кимось зв'язатися, їхати в Київ, але з Києва виїжджати не будемо, тому що сподіваємося, що це буде сьогодні, якщо не вечором, то вночі. Будемо залишатися в Києві, доки не дочекаємося хлопців. Крім того, росіяни, ув'язнені в Україні, яких буцімто планують обміняти на українців, і далі перебувають в СІЗО. Їх нікуди не переправляли. Про це інформує їхній адвокат Валентин Рибін. Він припустив, що обмін взагалі можуть відкласти на 3 вересня. Це по состоянию на сьогодні на утро, 9 часов, я в Полтаві, по дорозі в Дніпропетровськ. Ніхто нікуди не летить. Всі громадяни Російської Федерації, а також громадяни України, які планують прийняти участь в обміні, находится кто в пункте сбора, а кто в местах предварительного заключения, либо отбывания наказания. Из России в Киев никакой самолет не вылетал. Пізніше інформацію про сьогоднішнє звільнення політв'язнів Кремля спростували в Офісі президента України СБУ. І сьогодні ж деяких полонених відвідали депутати опозиційної платформи «За життя». Этот вопрос серьезно продвинулся, и поэтому это все вселяет уверенность в том, что в ближайшее время этот обмен произойдет, и в этот обмен будут включены те люди, в том числе по поводу которых мы длительное время ставили вопрос об их освобождении. И мы сегодня рады были их увидеть, они были рады получить привет с Украины, от родственников. Мы встречались с Миколой Карпюком, мы встречались с Сергеем Романовичем Клых. Мы не приехали за медалями, за орденами, мы приехали исправить некоторые моменты, может быть, чем-то помочь. А дальше мы даже не хотим больше на эту тему говорить по одной простой причине. Чем меньше на эту тему освобождения говоришь, тем быстрее люди будут дома. Наступна ймовірна дата обміну – 3 вересня. Руслан Смещук, Дмитро Курченко. Подробиці – телеканал «Інтер».